Знову дістаємо маски та антисептики. В Україні зафіксовано перший випадок зараження новим штамом ковіду – пірола. Через велику кількість мутацій він швидше вражає ослаблений імунітет. Чи бояться дніпряни вірусу та як планують уберегти себе від захворювання – дізнаємось у наших народних експертів. Ну, я трішки привита, тому не боюсь. А як будете себе ще укріпляти свій імунітет? Ну как, витамины есть, чего и больше гулять. Вакцину я вже робила 2 рази, ну але більше не планую, тому що після другої мені було не дуже добре, м'яко кажучи. Тому, не знаю, буду просто жити і нічого не робити, старатися не хворіти. Я лікар, тому в мене є думка, і я скажу, що немає значення, який вид, як його прізвище, як їм будуть лякати людей, це наразі звичайна вірусна інфекція, і ми всі будемо хворіти. Тому бережіть себе і здоров'я вам всім. Я дуже переймаюся цим питанням. Взагалі, що ви про це думаєте, як будете себе оберігати? Я вважаю, що треба імунітет підвищувати, ну, це таке. Ну, і слухати лікарів, мити руки, носити маски захисні, то це правильно. І помінше бути у містах загального користування, то менше спілкуватися з людьми. Якщо нас не затронуло, значить нічого такого. Ми просто всі вже переболіли. Я думаю, що нас не тронет це. А ви будете якось себе зберігати, піймати імунітет? Ну, ми і так противовірусні п'ємо все время. І дітям даю, повишаємо імунітет. Ну, в принципі, фрукти, овочі. Захисні маски, антисептики, защита, самозащита. Обмивати руки антисептиком. Вітаміни приймати, вітамін Д, цинк, це обов'язково. Та він мене не дуже лякає, якщо чесно. Зараз в наш час ще коронавірус взагалі. Що є, що немає. Ну, звичайно, буде якісь міри, там менше, мабуть, по людним містам якимось ходити, там також антисептик. Вітаміни. До речі, треба комплекс, та і все. Імунітет піднімати, чаї пити. Ми стараємося, намагаємося все натуральним способом це робити. Травки такі. Якось ми не дуже задумуємось на цю тему, тому стараємось, намагаємося підіймати імунітет свій в нашій родині. Так що я бажаю всім здоров'я. Ми цього не боїмось.